Я считаю, что там, по мнению, вернее, даже правоохранительных органов, что за ними стоит семья, которая Я вважаю, і на думку правоохоронних органів, за ними стоїть сім'я, яка надає їм кошти. А наскільки сім'я спільно працює з Росією, мені невідомо. Тобто сім'я – це Янукович? Янукович і вся команда, которая уехала вместе с ним, это называется большая семья. Когда мы Янукович і объявили вся коррупцию в команда, нашей яка поїхала разом з ним. Це називається велика сім'я. Коли в нашій країні був величезний рівень корупції, особливо останні 2-3 роки, то до сім'ї відносили не лише синів, але й оточення синів, які були одними із головних учасників у цих корупційних схемах. одним из главных участников в этих коррупционных схемах. Ну, а що робити в цій ситуації? Що Тому робити що далі? На сході України продовжують захоплювати державні продовжується будівлі. несколько недель. Тобто захват зданий. Тим більше, що Тим зараз, як більше виглядає, дії сейчас, Сивіці більш кажется, скоординованими у рушились всіх великих стадіони містах робочих сходу дій України. во всіх крупних городах Восточной України. Що робити? Большой координации нет, просто есть, видимо, заказ, чтобы это происходило в одни и те же дни. Великої координації немає. Напевно, є лише замовлення, щоб все відбувалося в ті самі дні. У даному випадку, якщо дивитись сценарій Донецький, то ми не бачимо там якоїсь великої координації. Навіть навпаки, є абсолютне нерозуміння між окремими групами, є постійні внутрішні протиріччя. Але найголовніше це те, що в них немає прихильників. Є ті, хто вже отримав гроші за свої ролі, і одні й ті самі люди кидаються з міста в місто, з площі на площу. Ми не бачимо, що ці дії підтримує Донецький чи Донбаський електорат, і тому вони закликають, але до них ніхто не приходить. Тобто це не думка народу, а лише заклики, риторика оцих, як ми їх називаємо, агресивних проросійських представників. Приходят. То есть это не мнение народа, а это только вот призывы, риторики этих, там, как мы называем их, агрессивных пророссийских представителей. Очень часто Дуже часто спрашивают, запитують, кто хто ці эти люди? люди? Це місцеві Это українці чи местные, росіяни? это украинские граждане, или это российские граждане, или смесь? По информации наших руководителей правоохранительных органов, здесь Згідно із інформацією від керівників наших правоохоронних органів, там є і представники російської сторони. Частина із них вже повернулась назад, але у переважній більшості це українські представники. Переважно це маргінальна частина, безробітні, деякі із напівкримінальних прошарків, тому їх легко купити. Їм легко промити мізки, і вони, безумовно, виконують замовлення. Купить их легко обработать, и они, безусловно, выполняют заказ. Мы предлагаем мирный сценарий, ведутся переговоры. Понятно, Ми что пропонуємо это мирний решение сценарій. Тривають правоохранительных переговори. Зрозуміло, що це має бути рішення правоохоронних органів. Безумовно, ми не можемо сидіти і чекати, коли вони звільнять будівлю. Тому тривають переговори, у тому числі і психологічні. І вони повинні розуміти, що заходів для того, щоб їх звідти вибити, у правоохоронних органів достатньо. Але я звертаюсь до них, щоб вони максимально стримували якісь силові дії. І я сподіваюся, що ми це питання впродовж найближчих днів вирішимо. Действия. И я надеюсь, что мы там, в течение суток этот вопрос решим. Нет такой А опасности, немає чтобы небезпеки, що президентські вибори в травні будуть зірвані? Чи, можливо, якісь сили намагаються їх зірвати? Безусловно, это все как раз и происходит на фоне того, чтобы срывать Безумовно, и це все якраз і виборну відбувається на кампанию. тлі того, щоб зірвати і передвиборчу кампанію, і спробувати зірвати вибори 25 травня. Якраз тій сім'ї, про яку я вже говорив, більше всього не потрібні ці вибори, тому що буде обраний всенародно легітимний президент. А він же поки що намагається там сидіти в Росії і говорити про те, що він у нас законний президент. Це, звичайно, на даний момент розхитує ситуацію. Я думаю, що такі спроби будуть. І те, що ми сьогодні бачимо, це частина цього загального сценарію. Видим, это как раз часть из этого общего сценария.